США потерпають від серії кібератак. Вже півсотні міст постраждали від вірусу здирника, і багатьом з них довелося відкуповуватися. Як діють хакери, чи можна від цього захиститися, з'ясовував Дмитро Анопченко. Балтимор під Вашингтоном, Олбані в штаті Нью-Йорк, Ларедо у Техасі. Хакери атакують невеликі американські міста, де робота місцевих служб повністю залежить від справності їхніх комп'ютерних систем. А коштів на кіберзахист не так і багато. І виводять з ладу комп'ютери, які використовують місцеві мерії, суди, лікарні і навіть поліцейські відділення. Якщо атакований шпиталь, це без перебільшення питання життя і смерті, адже в комп'ютерах дані про пацієнтів, їх лікування, розклад операцій, рентгенівські знімки і томограми. Судові засідання теж скасовують. Документообіг весь електронний, якщо комп'ютер завис, жодну справу не заслухати. І постраждалих міст вже майже півсотні по всій Америці. У всіх цих випадках використовували один і той самий вірус-дирник. Місцеві чиновники приходять на роботу і бачать, що всі їхні комп'ютери заморожено, файли зашифровано, ну а на екранах одне і те саме попередження. Якщо не заплатите гроші протягом 24 годин, то всі дані будуть стерті. І платять у криптовалюті, щоб отримувача не знайти. Організатори цієї схеми вже заробили мільйони доларів. Наприклад, тільки влада містечка Лейк-Сіті у Флориді віддала хакерам 460 тисяч, зрозумівши, що самостійно боротися з вірусом їм буде ще дорожче. І це правда. У Балтиморі вирішили не платити викуп і найняти фахівців для видалення вірусу. Так ця робота обійшлася місту в 5 мільйонів доларів. В Атланті хакери вимагали 50 тисяч викупу, а відновити комп'ютерні системи самотужки для міської влади обійшлося би в 17 мільйонів. Ті гучні поодинокі випадки вже об'єднали в одну справу. Її розслідують і ФБР, і фахівці із боротьби із кіберзлочинністю. І за однією з версій, хакери, які здійснюють атаки по всій Америці, можуть перебувати у Східній Європі і конкретно у Росії. У всякому випадку про це свідчать IP-адреси, з яких здійснювалися атаки і які вони намагалися всіляко приховати. А найбільша проблема, що якогось рецепта, як не стати новою жертвою кібершахраїв, силовики дати не можуть. А ще невідомо, в яких містах США комп'ютерні системи вже заражені цим вірусом. І він просто дрімає до моменту, поки кібераферисти не вирішать атакувати, вчергове паралізувавши роботу і вимагаючи гроші. У ФБР радять жодних переговорів зі здирниками, але часто жертви кібератак все ж воліють заплатити і намагаються зберігти ці випадки у таємниці, побоюючись за репутацію. Зі Сполучених Штатів Дмитро Анопченко, Сергій Дубінін, Американське бюро телеканалу «Інтер».